Нігері пірати напали на швейцарське торговельне судно і викрали більшість членів екіпажу. 12 осіб корабля МВ «Кларус» втрапили друг нігерійців 22 вересня. Вони саме прямували з міста Лагос до порту Харкорт із партією зерна. Як повідомили згодом в Нігерійському агентстві морського управління та безпеки, серед викрадених 7 громадян з Філіппін, 5 інших громадян з інших країн світу. Це Словенія, Румунія, Хорватія, Боснія та Україна. Натомість 7 членів екіпажу лишаються на борту судна. За інформацією компанії-оператора судна «Масл Шіпінг», вони співпрацюють із владою Нігерії задля швидкого та безпечного звільнення моряків.